Злісний сепаратист чи жертва політичних переслідувань? Одного з лідерів партії регіонів звинуватили у посяганні на територіальну цілісність України. Але ще у лютому минулого року суд випустив Олександра Єфремова під заставу у 3 мільйони 700 тисяч гривень. Згодом ГПУ взагалі закрила провадження, а Феміда постановила повернути частину грошей. Але є ще дві справи про заволодіння державними коштами і голосування за так звані диктаторські закони. Слухання мали відбутися наступного місяця. А у травні сам колишній депутат повідомив, з нього зняли електронні браслети, а також повернули закордонний паспорт. І ось його затримують, інкримінуючи куди серйозніші злочини. Знову йдеться про загрозу державній безпеці. Буквально тиждень тому ми отримали прямі свідчення про роль громадянина Єфремова в організації так званого ЛНР, і ці свідчення закріплені свідком у суді. Нам відомо про те, що оточення Єфремова виходило на адвокатів цього свідка, і по прибуттю пана Єфремова в Україну для участі в суді по законам 16 січня, які вони постійно зривають через хворобу то одного, то другого, то третього обвинуваченого. Очевидно, він отримав інформацію про новий підхід слідства, коли судити будуть не по словам, а по ділам. Генеральний прокурор запевняє, запланований Єфремовим політ до Австрії – це не просто бажання побачитися з сином, який нині перебуває у Відні, а спроба втекти від правосуддя. Своєю чергою адвокат екс-нардепа твердить, те, що зробили правоохоронці, затримавши його підзахисного в Бориспільському аеропорту – підстава. І підставили стражі порядку не тільки Єфремова, а й Юрія Луценка. А значить, на кону репутація усього силового блоку. Пожалуйста, на побіг, будучи в статусі підозрюваємого, в то время, як він таковим не є. Він є обвиняємим по совершенно другому ділу, по которому я осуществляю его защиту на протяжении почти полутора лет, по так называемым законам 16 января 2014 года. Угу. Скажите, подозрений ему никто не предъявлял по сию минуту. Екс-депутат якось казав, що й сам не знає, скільки проти нього справ. Збитися з ліку дійсно дуже легко. Окремі матеріали стосувалися компанії «Луганськвугілля». Йшлося про зловживання владою. Але парламент декриміналізував статтю, за якою звинувачували Єфремова. А ще свого часу Генпрокуратура намагалася знайти у висловлюваннях регіонала заклики до розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Проте експертиза, у словах Олександра Сергійовича, нічого такого не помітила.